Доброго дня, шановні українські аграрії! 7 вересня. 7 вересня. Збираємо кукурудзу, почали збирання. Ну, нічим пишатися. Правда, і ґрунти такі цікаві. Ну, кого цікавлять ці ґрунти, да? Побачимо, що ми там збираємо сьогодні. Але вологість нормальна, молотим добре. Ну, така історія якась. Сьогодні тільки розпочали десь в обід. Працюємо, успіхів вам!